Пане Миколо, ось якраз під нашою трансляцією люди пишуть про те, що Херсон – це Україна, і безперечно хочеться з вами поговорити і про цей напрямок, тому що і на Запоріжжині там було неспокійно, через артилерійські обстріли пошкоджено об'єкти інфраструктури в районі одного з населених пунктів біля обласного центру. В обласному центрі прильотів не зафіксували, повідомили в Запорізькій ОВА. Тим не менш, хочеться з вами поговорити ще з приводу цих напрямків. Ось на Херсонщині маємо трохи позитиву. Постійно з'являється інформація, що там ЗСУ йдуть в контрнаступ. Те саме на Запоріжщині потроху відбивають наші ж території. Хочеться від вас почути ось аналіз того, що нині там відбувається. Ну, в першу чергу, ми користуємося тим, що основні зусилля Російської Федерації сконцентровані на Луганщині, частково Донецької області, і вони не мають великих резервів для проведення безпекових заходів в плані формування ефективних засобів наступального або контрнаступальних дій. От вони створюють три лінії оборони біля Херсонщини, і зрозуміло, що там тримають свої і війська, техніку, артилерію і ракетні комплекси. Але в даній ситуації наші збройні сили вже мають досвід проведення вже контрнаступальних операцій, і ми не просто віджимаємо умовно там окремі населені пункти і рухаємося до Херсона. От буквально десь доходимо. Ми не будемо говорити про конкретні об'єкти, щоб зараз не зірвати якісь задуми. Але дійсно це вже успіх, який вже чітко визначений. От і з іншого боку, ми передбачаємо не проводити якісь, наприклад, лобові атаки на Херсон, як дехто говорив, що ми будемо штурмувати ці три лінії оборони. А зрозуміло, маневруємо, проводимо і обхідні маневри, і можливо в перспективі більш глобальні це наступальні операції в плані і на півоточення або оточення Херсона. А це передумови панічне бігство росіян. Ніхто не буде захищати Херсон, як ми захищаємо Маріуполь. Це не їх місто, і передумови, якщо буде створено до оточення, а вони зараз ідуть. Зрозуміло, що будуть змушувати ворога тікати. Тому ці передумови є. Я думаю, що зараз не будемо вже конкретно передбачати якісь стадії або терміни, але от реальні сьогодні можливості збройних сил є. Я думаю, що підкріплені новими резервами і саме головне новітнім озброєнням, яке буде знецінювати також ті ж ракетні комплекси, які сьогодні ще завдають нам проблеми на Херсонщині. Дійсно так. По Запоріжжю дійсно ми зараз проводимо ряд тактичних наступальних операцій по Запорізькій області. Ворог перекидає з Маріуполя частина військ, які там знаходилися під час штурму Маріуполя, і хочуть посилитися групування, тому що вже загроза є звільнення, як з їх боку ми по них говоримо, звільнення Запорізької області. І Мелітополя от буквально, і ряд інших населених пунктів. Тому передбачаємо, що посилення воно не критичне. Ми далі рухаємося по напрямку якраз і Мелітополя, і по іншим уже населеним пунктам, уже Рябців і містечок вже фактично звільнили. Тому і там перспектива буде, але тут я рахую, що повинен бути комплекс дій. З одного боку по Херсонському напрямку, з іншого боку, згенерувавши сили по Запорізькому напрямку, що ми всі створювали клини і дійсно могли формувати передумови на півоточення Збройних сил Російської Федерації. Тоді перспектива буде їх не тільки захоплення територій, а фактично бігство. А це якщо ми перетворимо формат панічного бігства, фактично ми можемо говорити про стратегічні наступи на цих стратегічних територіях і звільнено територію в цілому. Але до цього треба дійти. Це складна і копітка робота сьогодні. Вона потребує нетрадиційних засобів і наступальної операції, диверсійних операцій, спеціальних сил спеціальних операцій. Це комплекс, який сьогодні може забезпечити ефективний успіх. Я надію, що наші збройні сили якраз ці моделі сьогодні відпрацьовують, і це може знецінити перспективу тоді по сходу, тому що якщо там розпочнуться величезні провали, Росія не буде мати резервів для задіяння якраз в цих регіонах. А зрозуміло, на сході тоді зовсім інша буде політична і військово-політична ситуація в плані і перспектив подальшого захопу наших територій. А особливо в рядах Збройних сил Росії це паніка, це падіння якраз і бойового духу, і це перспектива вже відходу вже навіть по ряду територій, де ми можемо не проводити контрнаступальних операцій, а вже будуть війська відмовлятися від активних дій, тому що передбачають якраз великі провали. Але ще раз скажу, що це потрібно дійсно ефективно підготувати і комплексно їх завершити. Особливо Херсонський напрямок, де має перспективу, ну, паралельно Запорізький. І тут важливо, щоб ми, маючи переваги зараз буквально в цих напрямках, діяли
не чекаючи якихось періодів. Діяти буквально три найближчі дні.